Запорізькі волонтери допомагають розбирати завали у селищі Кушугум. Разом із місцевою громадською організацією розчистили територію майже 40 будинків, пошкоджених внаслідок ракетного обстрілу 10 серпня. Нині працюють на подвір'ї, де загинула 52-річна жінка. Запоріжець Олександр виносить цеглу та розчищає від уламків будинку тротуар. Каже, допомагає розбирати завали у селищі вперше. Ну, хто поможе? А хто допоможе? Завтра зі мною це станеться, до мене приїдуть люди, допоможуть. Раптом що? Ми ще на другий день війни зареєструвалися десь у телеграм-каналі. Кум вичитав, що може, треба буде допомога. Зареєструвалися і чекали дзвінка. А в чому складність, можливо, була у розборі завалів? Чужа трагедія. Чужа трагедія. Ось це найскладніше. Дивитися на це, що люди прагнули, будували все життя і втратили все в один момент. Запоріжці Анатолій та Юрій допомагали ліквідовувати наслідки травневих обстрілів у приватному секторі Шевченківського району. Нині працюють у Кушугумі. Розвали розбираємо. Ну на якому етапі? Після бомбіжки. Засипайте це все в яму? Загалом у ліквідації наслідків обстрілу в Кушугумі беруть участь 30 добровольців із Запоріжжя. Працюють із 8 до 17 години. Окрім цього, волонтери допомагають громаді застеляти дахи споруд плівкою. Зокрема, на цьому подвір'ї необхідно накрити два сараї, каже керівник однієї з громадських організацій Запоріжжя Ярослав Ковальов. Організував свій телеграм, підтягнув людей. У мене є хлопці, з якими я давно працюю. Тут є хлопці, з якими я працюю з 3 березня та 6. А є хлопці, приїхали вперше сьогодні. Прибудову зламали, адже вона могла впасти на людей. Треба відкопати якісь речі, які будуть служити ще далі чи не служити. Поки ці речі потрібно первинні зробити. Нам надали гуманітарну юнісефовську, дали оці плівку, ну як брезент, вона нам домовляється, ми отримали. Оці хлопці-волонтери, наші оці пожежники, наші тероборони, вони оці тут 3 дні і навіть більше не вилазили до дощів, щоб успіти накрити. Оцінка стану будинку була? Оцінку почали наші робити працівники. Ми зробили поверхневий. Оціночний, що, допустимо, тут порушено. У нас в селищі раді немає, як вам сказати, акредитової людини і людини з відповідним досвідом, яка могла дати заключення, як сказано нашим працівникам, щоб зв'язалися з людьми або фірмами, які можуть заключити договір, які можуть зробити оцінку такого руйнування. Волонтери планують завершити працю на подвір'ї загиблої жінки впродовж тижня. Нагадаємо, 10 серпня у 4-й ранку російські війська обстріляли селище Кушугум Запорізької області, унаслідок чого були пошкоджені 69 будинків, з них 5 вщент зруйновані. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.